Мене звати Ігор, тімліт одного з проєктів з Івано-Франківському офісі. Моя презентація буде така дотична до веб-UI. В принципі, майже в кожній більш-менш середній великій тімі є DevOps. А якщо не один DevOps, то навіть ціла тіма DevOps'ів. Я знаю проєкт, навіть де є архітект DevOps. Але в нас на нашому проєкті так вийшло, що девопса не було, і клієнт особливо не бачив велію платити за нього. Він сказав, що в них є ціла тіма адмінів на їхній стороні. Ви скажіть, що вам треба зробити, і ми вам зробимо. І того, типу, мені, і в принципі, деяким моїм тіммемберам треба було вникати, як правильно білдити, як правильно написати листи на клієнта, що нам від них треба, а що треба на Jenkins, якого юзера, для чого він і так далі. Того, в принципі, я знаю, там майже в кожного в appraisal формі є така тема configuring CI Jenkins jobs і тому подібне. То я трошки розкажу, як ми в це вникали. Тут не буде якихось таких advanced речей, але це такий стандартний флоу, я би сказав, на білдення і деплоєння UI-них проєктів. Тобто, щоб люди розуміли, що робиться з вашим кодом після того, як ви локально там його запускаєте, збілдаєте, кудись пушаєте, як він раниться, де він раниться, як попадають зміни і тому подібне. От. Буду розказувати на прикладі нашого проєкту. По ходу, якщо будуть запитання, то можете задавати. От, по адженді. Значить, проєкт UI-ний, використовуємо 5-й Angular, а на 6-й ще не перейшли, так як там потрібна 8-ма нода, і це трошки нас зараз спиняє. От, білдаємо UI-ку angular-cli. Аплікуха раниться на ноді, нода віддає статичні файли, плюс є певні таски там по сейвенню, ретрівенню якихось настроєк в базі. От. Це все діло ми весь код тримаємо в Bitbucket. І виникла потреба якось це все білдити, деплоїти. Відповідно, клієнт сказав, що може нам провайднути Jenkins. А ви напишіть, що вам саме там на тому Дженкінсі потрібно. І того ми почали вникати, як цей весь флоу працює, повністю наша UI-на тіма. Плюс після того всього, коли Дженкінс білдає код, нам треба було десь цю нашу аплікуху ранити. Відповідно, теж треба було прописати, який сервер нам потрібен, що там має бути, яким чином туди має попадати наш код. От. Почнемо з простого, почнемо з білдення UI-ного проєкту. Всі ви, напевно, хто працює з Angular, користувалися CLI, знаєте прекрасну команду ng-build. Вона має дуже багато флагів, дуже багато настроєк. Зараз я би хотів пройтися по кількох з них, показати, які флаги, що саме роблять, що вони імпрувують в білд-процесі, який результат того білд-процесу. По-перше, напевно, в кожного є різні, на кожному проєкті є різні environment. Правильно, є dev environment, як правило, є test environment, тобто environment такий pre-production, і є production environment. CLI дуже класно зроблене розділення цих конфігурацій по трьох різних файлах. Environments файлах. Там environment dev, environment test, environment prod. Відповідно, якщо у вас є серваки, тобто різні серваки, тобто на деві вам треба колити один API, на тесті інший, на проді ще інший, а код не робити там окремі бринчі під окремий environment, потім то все мерджити, то в стандартний flow в CLI є ці три файли, де ви конфігурите
урли до вашого API, можливо, ще якісь настройки, якісь константи, якісь варіабли. І відповідно вже при білді ви вказуєте, при білді UI-ного проекту ви вказуєте, який environment файл юзати при білді. От, в принципі, приклад одної тої самої команди, можна сказати, як білдити таким чином, щоб Angular підтягнув, наприклад, environment prod файл чи environment dev файл. В залежності від того, в build артефактах ви будете мати відповідні настройки. На рахунок флагу prod. При білдені з флагом prod. По-перше, в п'ятому Angular цей флаг, коли ви вказуєте, він по замовчуванню сетає ще певні флаги в true, а саме AOT він сетає в true. По-друге, він мініфікує ваш весь код при білді, аглифає код, конкатенує кучу ваших сорсових файлів в один і ремовує unused код. Тут я привів табличку. В принципі, це все стосується п'ятого Angular, в шостому там є зміни. Яким чином, при якому флагу, які інші опції засетані по дефолту? Одна з таких цікавих, дві навіть, з таких цікавіших опцій є Build Optimizer і Name Chunks. Тобто, ви бачите, якщо у вас засетаний флаг prod, то по замовчуванню в п'ятому Angular Build Optimizer засетаний в true. Що він робить? Раніше, можливо, ви помічали, хто працював з попередніми версіями Angular. При білді у вас створювались два різні файли: main bundle.js і vendor.js. Тобто vendor.js попадали всі ваші якісь dependency, зовнішні ліпки. Тепер при сетанні цього флага build optimizer або при юзанні прода створюється тільки один файл. Main bundle.js, відповідно, вендор мержиться в той самий файл, і у вас в результаті виходить один файл, а не два. Тобто при загрузці аплікухи ви економите ще один реквест. І плюс він зменшує за рахунок того, що вони знаходяться в одному файлі, краще тобто робиться менший бандл, тому що Angular має можливість видалити unused код уже в змерженому файлі, типу main бандла і вендора в одному. От, це, в принципі, те, що стосується цих двох флажків. А ось я привів приклад, як виглядає dist папочка нашого проекту. От, з флагом prod. Як бачите, вендор бандла немає. Все збито в один файл main bundle.js. Плюс, хто використовує lazy loading, бачите, знизу є файли chunk, які підгружаються динамічно в залежності від того, яку частину там скріна, яку сторінку ви відкрили, якщо у вас реалізований lazy loading. Йдемо далі. Це ми збілдали UI-ний код. Це тобто код, який у вас написаний на Angular. Що робити? Питання, що робити з кодом серверним на ноді? Ноду ми білдаємо простеньким webpack конфігом, компілюємо тайп-скриптові файли в JS-ні. І так само в папочку dist заливаємо в серверний код для того, щоб потім результат і серверного, і UI-ного коду перекинути на ту машину, де в нас раниться аплікуха. Звичайна команда в package.json для сервер білда, де ми вказуємо шлях до webpack конфіга, яким чином білдити наш Node.js-ний код.
Також в package.json, типу, заглядаючи на майбутнє, нам потрібно буде збілдити весь цей код на Jenkins, прописавши якусь команду. Для того, щоб на Jenkins робити, можна сказати, мінімум конфігурації, бажано в package.json в себе на своєму проєкті прописати таку команду, яка буде уже робити все, що потрібно. Тобто в нашому випадку на UI-них проєктах нам треба зробити install, linting, проранити юніт-тести, збілдити з відповідним environment файлом. Тобто якщо в нас на Jenkins нам треба залити на production, відповідно в нас environment в цій команді буде prod, плюс білдити серверний код. Таким чином виглядає команда, яка буде ранитись на Jenkins. Я трошки пізніше вже покажу, як воно все буде виглядати на Continuous Integration сервері. Це то, що стосувалося білдання саме UI-них артефактів вашого проекту. В результаті, як ви вже всі знаєте, отримуєте папочку dist. Далі виникає питання: локально запустили, все працює, все класно. Що робити далі? Далі ми будемо переходити до Continuous Integration частини, але можливо є запитання по першій частині, саме по білденню проекту. Зауваження, коментарі, best practices з ваших проєктів. А ви писали всю для веб-пака конфігурацію самі або брали відкуди-то якийсь екземпл? Ми брали example і екстендили там по мірі А необхідності. який? Який саме example брали? Ну, я не можу так зараз сказати, це вже було десь півроку тому. Окей. От. Були нюанси, що не підтягували з JSON файли, а то дописували там в конфігурації по webpack конфігу. Більше вроді би таких нюансів не було. Окей, добре, рухаємось далі. Значить, збілдили ми код, далі нам це ми збілдили його локально на своїй машині. А що, в принципі, мануальна робота? Для того, щоб це все автоматизувати, в нас є Continuous Integration. Типу, я буду розказувати це на прикладі Jenkins, так як ми його використовуємо, в принципі, доволі популярний. Я знаю, що зараз є досить популярний GitLab, використовує CI, прямо вбудований, не використовував, тому не можу там про нього дуже багато чого розказати. Ну, є Team City, є багато різних. Ну, в нас на проєкті в клієнта був Jenkins, відповідно, він якби нам створив аккаунт і сказав: от можете білдити ваші проекти, що вам ще потрібно від нас. Ми почали вникати, читати, консультуватися і намалювали спочатку собі таку діаграмку, як це все діло має працювати. Тобто є оцей наш локальний, ваша машина, де ви працюєте локально, ви щось зробили, пушуєте відповідно в якийсь source control свої зміни. В нашому випадку це був Bitbucket, може бути GitHub, GitLab, що-небудь. Після того, як ви туди щось пушнули, на це має якимось чином відреагувати ваш Continuous Integration сервер Jenkins в нашому випадку. Тобто він має побачити, що появився новий код, треба його стягнути і забілдити. От. Потім, після того, як забілдати, він має запакувати весь цей dist folder і закинути зміни на той сервачок, де у вас раниться аплікуха. Такий флоу ми собі намалювали і почали по степам розписувати в листах, що нам ще потрібно. Тобто, після того, як ми отримали заінсталений Jenkins, почали по тюторіалах, по прикладах дивитися, як конфігурувати джоби. Типу, процес доволі такий нескладний, я би сказав. То ми зробили три типи джоб: на dev, на test і на production environment.
Зараз тут на кількох слайдах вам просто покажу основні моменти при конфігуруванні job, що я рекомендую, в принципі, для того, щоб воно більше засвоїлось, може навіть попробувати собі локально на свій комп'ютер поставити Jenkins, і попробувати навіть локально в себе на комп'ютері побілдати Jenkins'ом source code, подивитись, як воно типу в реалі. От. В реалі основні проблеми були розписати, яким чином Jenkins має отримувати код з Bitbucket. Тобто, яким чином Jenkins, який раниться взагалі на іншій машині, має отримати доступ до репозиторія на Bitbucket, де є ваш код. Для цього, як виявилось, потрібно було, щоб адміни створили аккаунт з SSH, зробили аккаунт, згенерили private public key, відповідно додали цей аккаунт на, ну це вже ми робили, ми додали його на Bitbucket, тобто щоб цей аккаунт на Bitbucket стороні мав доступ до сорсів, і потім цей аккаунт прописали в Jenkins job, що саме під ним ми повинні витягувати сорси. Тобто оце є вже наступний степ при конфігуруванні джоби, де ви вказуєте репозиторій URL, це, як правило, SSH лінка до вашого репозиторії, і ось це поле, де credentials, це якраз ось цей юзер, який має доступ до Bitbucket сорсів. Після цього ви просто вказуєте бренчу, звідки брати код. Типу, при девелопменті, як правило, з мастера або з якоїсь бренчі, якщо це продакшн, то ви тут просто вказуєте релізний тег, з якого стягувати сорси. Йдемо далі. І далі тут вже є момент, яким чином конфігурується, яким чином ви хочете, щоб Jenkins білдав, точніше, коли Jenkins буде білдити ваші сорси. Наприклад, якщо це є дев чи тест, напевно, що ви хочете, щоб він білдав при кожному мерчі вашого pull request в master. Якщо це є продакшн, ви, напевно, що, скоріш за все, будете manually запускати цю джобу, вам не треба, щоб Jenkins чекав, чи є зміни. От. Таким чином в цій секції можна наконфігурити це діло. Для того, щоб це відбувалося автоматично при мерджі, треба налаштувати webhook на стороні Bitbucket. Додається спеціальний webhook, який стукається до Jenkins, коли бачить, що нові зміни попали в якусь бренчу, в яку ви налаштували на стороні Bitbucket. Далі для UI-них проєктів є можливість додати ноду NPM, відповідно є можливість в цей дропдаун додати, хто є адміністратором Jenkins, має право додати тут будь-які версії ноди, які вам потрібно. Допустимо, у нас є там старіші проекти, які білдуються сьомою нодою. Можна наконфігурити джоби, щоб білдити їх сьомою нодою. Проекти, які, в принципі, можливо перевести там на шостий Angular, ми попросили, щоб нам додали восьму ноду. Ми будемо полегенько пробувати переводити їх на шостий Angular, білуючи їх восьмою нодою. І після цього є ще одна така секція, якщо у вас Jenkins, це є окрема машина, тобто Jenkins може бути взагалі окремою машиною, як в нашому випадку, не мати ніякого відношення до того сервера, де у вас крутиться ваш application. Є секція SSH, де ви можете з Jenkins машини по SSH-у конектитись до тієї машини, де у вас раниться аплікуха, відповідно по SSH-у передавати ось цей результат білда туди, там робити якісь reload ноди. От, тому є ще один нюанс, ще один аккаунт, який вам потрібен. Це є аккаунт, який буде мати доступ з Jenkins машини до вашого сервера. І правило, це якийсь сервіс аккаунт, під яким раниться ваша аплікуха. І ось так виглядає
в саме секція для білда і для копіювання результатів білда. Тобто npm run test build, як пам'ятаєте, це є команда ваша в package.json, яка робить що? Робить npm install, lint, тести, build. Після цього йде команда лінуксова, звичайна, яка бере цю вашу папочку dist і робить з неї архівчик dstar, для того, щоб був менший розмір, швидше можна було його по SSH перекинути на ваш сервачок. Командою scp ви копіюєте цей архівчик з Jenkins машини на машину, де раниться ваша аплікуха. І по SSH, я тут трошки далі вже буду, коли буду розповідати про PM2, я пояснюю, як зміни попадають, і після, як QA, наприклад, після рефрешу PG бачить ці зміни. Тобто ми заходимо на машину, там, де раниться наша аплікуха, видаляємо старий діст, розпаковуємо новий діст і релоудимо ноду. Таким чином, це весь флоу, який робить Jenkins Job. Білдає, запаковує в архівчик, закидає на application server і релоудить ноду. І ще є така секція, як post-build actions. У випадку unsuccessful build-а нотифікнути правильних людей, які швиденько відреагують. Ну і або у випадку successful просто побачить, що прийшов build. От, де поле, де можна вказати імейли девів. Так, напевно, хто працював, кого є на проєкті Jenkins, виглядає стартова сторінка якоїсь джоби, білди, які successful, позначені зелененькими кружочками. Як бачите, є unsuccessful джоба, позначена червоним. Можна взагалі, якщо щось стається, нема змін, немає цей, треба йти на Jenkins, дивитися, що сталося. Заходите туди, бачите червоненький кружечок, відкриваєте. Я тут додав якийсь кусочок логу фейланутої джоби. Логи доволі такі інформативні. Відкриваєте, дивитесь, Phantom.js 515, one failed. Впав тест, відповідно зафейлився білд, відповідно, якщо ви налаштували, вам прийде імейл, кожен подивиться, хто завалив, хто що комітив. На початку лога пише, що build started by changes, тобто є конкретний коміт, конкретний pull request, конкретна людина. Зразу побачите, що сталося, підфіксуєте, зараните ще раз Jenkins job. Це все, що стосується Jenkins частини. Залишилась у нас третя частина, саме там, де в нас раниться аплікуха, я буду розповідати. Можливо, є запитання по CI. Немає. А мене чути? Так, тебе слышу. Окей. Добре. Розкажу вам трошки про PM2. Теж якби новий експіріенс, стикнулися на цьому проєкті. Раніше переважно працював суто на UI, тут є можливість попрацювати трошки з нодою. Типу, є нюанси з продакшеном. Тобто, коли у вас аплікуха раниться на ноді, у вас є якийсь сервачок, ви собі локально запустили, все good, все окей. Але на продакшені буває різне, скажімо так. Може машина не відповідати, можуть її десь там рестартнути, ще щось сталося. Якщо у вас аплікуха просто раниться нодою, хтось вбив процес або ставив якісь апдейти, ви зранку приходите, клієнт, у вас купа імейлів, що цілий день в клієнта, якщо він в Штатах чи в Канаді, не працювало, поки ви спали. Для цього нод аплікухи запускають у вигляді daemon процесу, який рестартується при будь-яких файлах. Для цього є різні тулзи. Нам порекомендували PM2, ми почали вникати, дивитися. Насправді дуже, дуже крута штука.
Я вам так в кількох словах розкажу зараз основні бенефіти і як взагалі нею користуватися. Туза безплатна, можна NPM заінсталити. Дуже легко конфігуриться, дуже легко взагалі її використовувати. Тобто, якщо у вас є ваш App.js на ноді написаний, таким самим чином, як ви пишете Node App.js, ви просто заміняєте Node на PM2Start. Що воно вам дає, коли ви запускаєте Node Application через PM2? Дає те, що, по-перше, ви можете легко менеджити, коли у вас є дуже багато різних Node.js процесів. Для цього ви запускаєте цю команду з флагом name. І відповідно можете назвати свій application якимось meaningful name, а не просто там процес 0, процес 1. Дальше, що воно вам дає? Воно вам дає оце, що я говорив, при будь-якому фейлі, при будь-якому рестарті, PM2 tool завжди буде рестартувати і піднімати ваш node процес. Тобто це один з основних бенефітів, це те, що вашу Node.js аплікуху PM2 запускає типу як daemon процес. При будь-яких фейлах, при зависанні, при нестачі меморі і так далі, PM2 автоматично за вас рестартне Node.js процес. Далі, ще один бенефіт дуже класно конфігуриться. Дуже багато параметрів. Тобто можна задавати якийсь максимальний memory usage, дивитися якийсь watching процес ставити. Логування теж дуже класне. Будь-які, тобто ви можете подивитися, чи хтось стопав. Всі логи записуються прямо на тій машині. Можете кудись експортувати ці логи. Дуже легко моніторити процеси. Плюс, що є, є graceful restarts, так звані. Тобто, якщо вам треба рестартнути ноду таким чином, щоб аплікуха весь час працювала, за допомогою PM2, яким чином воно це робить? Воно стартує новий процес і не вбиває старий, аж поки не переконається, що новий процес вже стартанув і заранений. Відповідно, таким чином отримується нульовий даунтайм. Типу, юзера взагалі не бачать, що був якийсь рестарт, що аплікуха не працювала. А плюс кластерінг, напевно, всі знаєте, на ноді, якщо запускаєте аплікуху десь на багатоядерному процесі, стандартний кусочок коду, берете ліпку, пробігтеся і запустити форк на кожному з ядер проца. Цю саму штуку можна зробити без цього кусочка коду на ноді, просто командою PM2 start app.js-i0. Тобто автоматом запустить стільки в форк процесі, скільки є ядер проця на тій машині. От, і ще одна, в принципі, оцю штуку ми пробували так в демо-режимі, бо вона є платна. Це є real-time monitoring, real-time analytics, PM2 key metrics. Фрішно тільки там, по-моєму, 2 чи 4 нод процеса можна спостерігати і на одного юзера. Якісь такі, типу, enterprise пакети то вже платні, але в реалтаймі дуже круто можна дивитися меморі, під нагрузкою меморі, CPU, відправляти імейли, коли, наприклад, у вас там меморі досягає якогось потолка або CPU. Те все, що я говорив до цього, це були безкоштовні фічі, а ця фіча платна. Тільки для одного юзера, для двох нод процесів можна потестити, подивитись. Ну, виглядає дуже класно. І в принципі, це все. Як пам'ятаєте, остання команда на Jenkins була PM2 Reload. Тобто, коли Jenkins залив ваш дист-архівчик, розпакував на цій машині, ви прямо в Jenkins прописали цю команду PM2 Reload, і він
рестартнув ваш нод процес з нульовим даунтаймом і залив зміни. От. Це, в принципі, остання частина моєї доповіді. В кінці я додав якісь такі основні команди, з чого стартанути, хто хоче погратися. PM2 start, PM2 list для того, щоб відобразити всі нод-процеси, всі аплікухи, які раняться. PM2 monit замоніторити, показує, воно не покаже так класно, як K-Matrix, але покаже все рівно якийсь CPU і memory load за результатом виконання цієї команди. Плюс логи, рестартування, і якщо вам потрібно видалити якісь нод-процеси, то просто delete ID-шка або назва аплікухи, залежно як ви її запускали. Це, в принципі, все. Це яким чином працює в нас на проєкті цей флоу. От, можливо, в когось є запитання, коментарі, фідбеки. Буду радий вислухати. Слушай, этот PM2, он полностью автоматично перезапускает нод процесс. Ну, предположим, я запускаю какую-то свою аппликушку, да, и у нее там в консоль вываливается в SSD out какие-то ошибки. Вот как он принимает решение, при каких ошибках перезагружать процесс, при каких нет? Він не дає впасти. Якщо в тебе помилка така, що нода, типу, мала би вилітати, впадати, то він не дає їй впасти, він її піднімає знову. А яким чином він всередині приймає, ну це я вже не можу сказати. Але він показує інформацію про помилку, правильно? Так, він показує, ти можеш PM2 log зробити, приходиш зранку, дивишся, і ти зразу можеш бачити, що там 13-17 була помилка. А можна настраивать, наприклад, на якісь определенные типи? Ну, просто у мене є конкретний пример, от я якраз хочу, ага. Там connection падає, наприклад, з нодою. Я бы хотел в этом случае его перезагрузить, например. Там есть вообще такие штуки? Там є дуже здорово, тобто ці всі команди, наприклад, PM2 start app.js можна виконувати так, а можна, там є configurable здоровенний JSON, і ти можеш при старті вказувати оцю конфігурацію з JSON, при старті аплікухи. І в цій конфігурації вже можна задавати ці нюанси. Конкретно такі нюанси я не знаю, а чи можна, але треба подивитися цю конфігурацію. Там кажу, є от такі JSON-и, типу, здоровенні, і дуже багато флагів. Тобто можна юзати настройки з оцих JSON-конфігурацій. Я понял, спасибо. Ще щось когось? Чи стикалися з масштабуванням ноди? Взагалі, де у нас хоститься? Десь на клауді? Чи? Ні, воно в нас хоститься на... Ну, типу, нам дали такі три сервачка на стороні клієнта. Типу, куди ми по SSH заходимо. Не на клауді, не AWS, не Azure. Типу, то якісь в їхній інфраструктурі. От, з масштабуванням не стикалися, бо в нас такі доволі... Не high load, типу, невеликі дашборди, скажімо так. Ну, якщо більше запитань немає, всім дякую. Спасибо тобі. Дякую.